Володимир Зеленський, він прибув сьогодні до Сингапуру, як я вже зазначала, і там взяв участь в безпековій конференції під назвою «Діалог Шангрі-Ла». Це такий безпековий майданчик в Азійському Тихоокеанському регіоні. Про свій візит український очільник повідомив в Телеграмі, відзначив, що окрім участі в безпековій конференції, важливими також є зустрічі з низкою високопоставлених осіб, зокрема з президентом та прем'єром Сингапуру, президентом Демократичної Республіки Тимор-Лешті та президентом Індонезії, також з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Глобальна безпека неможлива, коли найбільша країна світу ігнорує визнані кордони, міжнародне право і статут ООН, шантажує голодом, темрявою та ядерною зброєю. Відновлення справедливого миру в Україні, гарантування глобальної продовольчої та ядерної безпеки – це завдання глобального саміту миру у Швейцарії. Ну, як я вже сказала, президент України зустрівся із президентом Сингапуру Тарманом Шамгоратнамом і обговорив з ним, власне, всі перспективи двосторонніх відносин між двома країнами. Про це повідомила прес-служба Офісу президента України. Володимир Зеленський, власне, відзначив на важливості, аби всі континенти були представлені на тому саміті миру, який організовує Україна, аби досягти довготривалого миру. Що написали в прес-службі Офісу президента? Глава української держави подякував Сингапуру за чітку позицію та засудження російської агресії, підтримку санкційного тиску на РФ та надану гуманітарну допомогу. І, зокрема, наголосив Володимир Зеленський на зацікавленості України у веденні співпраці з Асоціацією держав Південно-Східної Азії, власне, виведенні цієї співпраці на новий рівень. Також Володимир Зеленський провів зустрічі із інвесторами Сінгапуру, ну і обговорив з ними подальшу співпрацю. Зокрема, Володимир Зеленський висловив свої переконання у тому, що українсько-сінгапурська співпраця, вона буде поглиблюватися. Зокрема, мова про торгівельну співпрацю. І, звісно, що сказав президент український, що є великий потенціал в галузі технологій та інновацій. І додав, що Україна готова додаткові стимули, власне, підтримувати і створювати для того, аби залучати інвесторів в Україну. І це зараз надзвичайно важливо, тому що інвестори, які зайдуть в Україну, це буде підтримка української економіки, як на етапі, коли в Україні йдуть воєнні дії, так і після завершення війни, під час відбудови України. І це важливо, тому що українська економіка, направду, потребуватиме дуже серйозних вливань і потребує їх і зараз, але потребуватиме їх особливо після завершення війни, тоді, коли ми станемо на шлях відновлення. Ну і бачимо, що українська дипломатія, зокрема наш президент, працює в цьому напрямку. Я нагадаю, що Володимир Зеленський також зустрівся напередодні із Ллойдом Остіном і вкотре наголосив на важливості доєднатися Сполученим Штатам до цього безпекового саміту, який відбудеться у Швейцарії. І важливо, чому, власне, потрібно доєднатися таким країнам, як Сполучені Штати, тому що Росія, вона намагається зірвати глобальний саміт за українською формулою миру, і Володимир Зеленський відзначив, що представники країни-агресорки, вони їздять по різних країнах і маніпулюють ось різними абсолютно погрозами. Зокрема, вони погрожують блокуванням харчової, агро- та хімпродукції. І ось цими погрозами вони змушують деякі держави ставати на їхню сторону. Я маю на увазі в плані зриву цього саміту за українською формулою миру. Давайте послухаємо. Питання навіть не про зброю, питання про підтримку миру. І вона зриває це, впливаючи на всі регіони. Сьогодні є не дуже гарна інформація, скажу вам відверто. Деякі держави почали допомагати Росії у дипломатичному зриві саміту миру. І це на високому рівні, на рівні лідерів, на високому рівні представників своїх країн.
Ну і от з приводу Китаю, який відмовився приїхати на безпековий саміт, ба більше Китай тисне на інші країни для того, аби вони не брали участі в цьому майбутньому саміті. Про це повідомив Володимир Зеленський.